Карантин сильно впливає на кожного з нас. Хтось починає більше читати, хтось заїдати самотність, а дехто взагалі пускається берега. Як от персонажі з нашого сюжету. До прикладу, в Києві прибиральниця викликала поліцію на чоловіка через те, що той незаконно прибирав її територію. А пам'ятаєте, як 2 тижні тому ми розповіли про лайфхак на випадок, коли немає маски? Здається, наші поради сприйняли надто буквально. В одному зі столичних відділень пошти жінку попросили одягти маску, але пані її не мала, тому... А ось ще один випадок. У Дніпрі батько змушував свого 12-річного сина рекламувати підробні переписки на громадський транспорт. Непоганий стартап для сімейного бізнесу. Шкода лише, що трохи незаконний. Багато хто з нас почав займатися спортом на карантині. Ось, наприклад, як оці хлопці з Києва. То й що голі, зате у масках. Соцмережі – справжні рятівники на карантині. Хлопці з Рівненщини можуть це підтвердити. Вони створили профіль у Тіктоці, де викладають відео з рекомендаціями, як купати бурштин. О май гад! Вау! До слова, у нас теж є Тікток. І ми робимо контент не гірший, аніж у бурштинокупачів. Росіяни полетять у космос. Збираюся запустити в сторону Марса місію. Нове продовження дослідження Луни. Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а? Ну, як би нестерпно не було перебувати на самоізоляції, все ж варто тримати себе в руках. І бути адекватним. Бережіться.